Здобути реальний життєвий досвід. З цією метою для студентів Львів British School провели урок в одному з логістичних центрів. Учні мали унікальну нагоду побачити залаштунки роботи тих, хто займається міжнародними перевезеннями. Як облаштовані логістичні центри, систему праці, деякі нюанси та найголовніше – поспілкуватися напряму з підприємцями. Найбільше, що сподобалось, це те, що нам справді дозволили зайти всередину складу, і розказали так детально процес, і те, що можна було задавати питання, так і прямо просто поговорити з співвласником самої компанії. Таким чином дитина може знайти, що їй подобається більше, де їй комфортніше, і знайти себе в житті. Це був перший раз, що ми поїхали, і насправді мені сподобалося. Це був якраз такий досвід, не знаю, ніколи собі не уявляла склади такими. Тому я би хотіла, щоб таких екскурсій було почастіше. Це така, як ти ніби розумієш, як воно все організовано, як це все працює, і це дуже цікаво. Подібну екскурсію у цьому центрі проводять вперше. Співвласник компанії зазначив, що такі заходи для учнів є унікальним досвідом, і кожен зможе подумати про своє майбутнє. Ми маємо привчати наших дітей, нашу там майбутню еліту, майбутніх бізнесменів до того, щоб вони якби не тільки отримували якісь там теоретичні знання в школі чи в університетах, а вони отримували практичний досвід, зокрема від бізнесменів і людей, які це переживають, які є там в операційних процесах. От цей практичний досвід їм буде надзвичайно важливий. І емоційно він також в них буде залишатися, тому що кажу, книжка – це одне, а практичний досвід це зовсім інше. У Львів British School зазначили, що такі уроки будуть проводити регулярно – від підприємств до Верховної Ради. Зазвичай у Великій Британії під час останніх років навчань ми відправляємо студентів на подібне робоче місце щонайменше на 2 тижні. В Україні ми дещо змінили цю концепцію. Ми вважаємо, що для дітей дуже важливо побачити, як виглядає справжня робота. І сьогодні в них була така можливість у логістичному центрі. Це була лише перша з таких робочих поїздок, і ми сподіваємося, що впродовж навчального року діти відвідують ще багато чудових підприємств у цій чудовій країні. Дізнаються більше про наявні професії і таким чином підготуються до свого дорослого життя, коли вже вони шукатимуть собі роботу. І це лише звичайний день у Львів British School. У освітній програмі школи передбачені різні заходи та активності для всебічного розвитку учнів. А індивідуальний підхід до кожного з них дозволяє зберегти зацікавленість впродовж усього навчального процесу.